справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю в ефірі «Тернопільська погода». Традиційно 7 липня для християн овіяне міфами та бажанням знайти цвіт папороті. Адже у цей день відзначають Івана Купала. У ніч на Івана Купала незаміжні дівчата плели вінки з польових квітів, трав і ворожили на любов. Водили хороводи, а закохані пари стрибали через багаття. Найголовнішою традицією купальської ночі був пошук папороті. За легендою, ця рослина розквітає один раз на рік, лише у ніч свята. Люди вірили, що якщо знайти цвіт папороті на Івана Купала, то можна стати щасливим і багатим. Сьомого липня по Тернопільській області буде хмарно з проясненнями. Температура вночі 17-19 градусів тепла. Вдень 26-28 градусів вище нуля. У Тернополі хмарно з проясненнями. Температура вночі 17-19 градусів тепла. Вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. Будьте здорові та не забувайте посміхатися. До зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».